Ой, бахор. Ой, бодя не видела.
Ой, батя не виділи, батя не виділи, то ці старі баби. Таді шугай, таді, попаду на щасливки. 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 Ой, батя не виділи, батя не виділи, я розкіє дівки. Ой, батя не виділи, батя не виділи, я розкіє дівки. Ой, парадочки. Ой, батя не виділи, батя не виділи, я розкіє дівки. Ой, батя не виділи, батя не виділи, я розкіє дівки. Бо як я увидять, матери повидять. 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 Ой, я мати сердита, а мати сердита, та я буду бита. Ви летіла сьома.
куль достала, куль летела, куль дала. Написала, куль достала, куль летела, куль дала. Все, дякуємо. З вами були Кольмери. Бути на цьому фестивалі, бо насправді ми вже тут третій рік. Нам тут дуже подобається, організація, нам дуже подобається це поле, нам дуже подобаються ці люди. Вони приємні, вони цікаві, і нас сюди дуже тягне, розумієте? Тому ми насправді тут як в себе вдома. Ми любимо Трипільське коло, так як і тисячі людей його люблять. Тут завжди багато емоцій, багато класних людей, багато вражень. І не дивлячись на таку спеку, ці емоції не заглушені в нас. От ви все любите, а що ви не любите? Скажіть мені. Коли дуже жарко. Я не люблю горох, нормально. Слухайте, дивіться, ви сьогодні перші у нас виступаєте в народних, справжніх, автентичних вишиванках. Це так круто. Скільки гуртів було, завчора, за позавчора. Я знаю, що ви відправляєтеся у велоподорож, да? Сьогодні. Розкажи, будь ласка. Зараз ми їдемо до Києва, то що брати до рук. Зараз ми вирушаємо на Київ, потім ми беремо свої велосипеди, сідаємо на потяг, їдемо до Стрия. І зі Стрия починаємо нашу третю експедицію, яка буде називатися «Двоколісні хроніки 3. Людина в Бескидах». Тобто ми будемо досліджувати цікавих людей, які живуть в Бескидах. Це Україна, Польща, Чехія і Словаччина. Будемо знімати, звісно, наше кіно і збирати пісні для нашої творчості. А, і будемо їздити велосипедами, тільки велосипедами. Насправді ви надихаєте. Я думаю, ви надихнете багато українців, щоб вони теж поїхали і робили, займалися цим. Я хочу хлопців спитати, що це за сороміцькі пісні, які ви сьогодні таки не наважилися заспівати? Чи вам Олесь щось не дозволив, чи що? Нам дуже подобаються сороміцькі пісні, але дівчата нам забороняють їх співати насправді. Да. Ми як тільки почнемо, дівчата кажуть так, не словом, а ділом, розумієте? А ми тільки співаємо і співаємо, найбільше в нас здоров'я вже не вистачає, бачите? І от і тому така ситуація, бачите, не зі хочуть, верха вже не можуть. Тому так от.